Є окремі питання роботи з полоненими, де я зрозумів, що потрібно вже втручатися персонально і підключати максимально весь ресурс, який сьогодні є головою обласної державної адміністрації. Є випадки, коли ми розуміємо, що волонтери не мають такої можливості зайти в ті всі владні кабінети, значить, переговорити з усіма людьми, які мають пряме відношення, щоб звільнити наших двох хлопців, які вже, ну, вже майже рік знаходяться в полоні. Я кажу от за Сергія Фураєва, значить, і за Комісарчука Артема. Значить, Комісарчук Артем з 26 серпня, а Фураєв з 24 серпня, коли от Іловайський котел. Я буду безпосередньо вже вести розмову з міністром оборони, буду безпосередньо вести розмову з керівником Служби безпеки, звернуся до президента України, щоб використати ресурс, весь ресурс, який сьогодні є в нас, для того, щоб звільнити цих хлопців. Це вже діло честі.